Тисячі тонн державного зерна та борошна зберігалися на території одного із хлібозаготівельних підприємств Івано-Франківщини. Коли співробітники СБУ прийшли з обшуком, то жахнулися, бо сховища виявились порожніми. За документами на підприємстві повинно було знаходитися понад 2000 тонн зерна. В наявності було 35 тонн. І повинно було знаходитися понад 1000 тонн борошна, в наявності 15 тонн борошна. Частина цього збіжжя належала до Державного резерву України і у випадку надзвичайної ситуації могла створити нестачу зернових. З комбінату хлібопродуктів зникли борошно та зерно. Збіжжя посадові особи продали незаконно, бо без відома Аграрного фонду України. Сума збитків – мільйони гривень. Державні зернові та борошно були протиправно реалізовані приватним підприємством. Сума збитків, завданих державі, становить близько 15 мільйонів гривень. На хлібозаготівельному підприємстві факт нестачі борошна уже підтвердили. Але керівництво, яке фактично незаконно розпродало державний хліб, уже звільнене. А нинішній виконувач обов'язків директора обіцяє надати офіційний коментар лише за кілька днів. Тим часом правоохоронці уже розпочали кримінальне провадження. Йдеться про зловживання службовим становищем та розкрадання майна. Санкція цієї статті сягає 7 років позбавлення волі. Утім, жоден з фігурантів цієї справи досі не затриманий.